Борг із зарплати в Україні за останні 4 роки зріс майже в 10 разів. Про це сьогодні говорили у парламентському комітеті з питань соцполітики, куди запросили боржників. Станом на серпень, за офіційними даними, українці недоотримали 3 мільярди гривень. За фактом, борг значно більший. Упевнений голова комітету Сергій Каплін. За його дорученням створять робочу групу, яка сформує реєстр недобросовісних роботодавців. Это уголовно наказуемое преступление, поэтому мы обращаемся в правоохранительные органы, в прокуратуру, в Министерство внутренних дел с требованием срочно вмешаться в ситуацию, разобраться и с двух сторон, со стороны правительства и со стороны парламента, принудить сегодня власть выплатить людям долги по заработной плате. Голова об'єднання Лисичанськвугілля. Він не платив заробітну плату. Ми добилися, аби його зняли з посади. Так буде, я звертаюся до всіх, хто сьогодні зухвало не приділяє уваги простим людям, людям праці. Ми вносимо відповідні зміни до чинного законодавства, ініціюємо, розробимо в рамках комітету, які передбачатимуть можливість відшкодувати людям заборгованість, а потім вже боротися з підприємством і забирати відповідно гроші ці вже у підприємства.